Ось одне з місць, де ми знову ж таки виїжджали на нашому золі, який я вам показував. В черговий раз після обстрілу, я вже не пам'ятаю, 2 або 3 прильоти було безпосередньо в склад. Приїхали на ліквідацію, двічі дозаправлялися водою, врятували частину залізного складу з агропродукцією. Всередині овочі були в дерев'яних каркасах. Але ліву частину так і не вдалося врятувати, покрівля згоріла. Коли ми приїхали, ось як це виглядало. Тут бачимо один прильот, ось тут був інший прильот, завернута покрівля. Це сусідній склад металевий, де зберігалася агропродукція. Бачимо ось в таких ящиках. Ну, на момент приїзду будівля ще була більш-менш цілою. Але завдяки, скажімо так, гучному супроводженню з боку рашистів не було змоги залучити допсили і були вимушені, скажімо так, поставити на ваги життя і безпеку підрозділу і покинути місце події. Ну, зважаючи на площу і на об'єми пожежі, в мирний час сюди було б залучено мінімум 5-6 автомобілів для ліквідації, щоб забезпечити успішне гасіння. Але враховуючи, що відстань до найближчого підрозділу, а це аж в місті Миколаєві, не дозволяла, скажімо так, не дозволяла їх залучення, були вимушені працювати самі, без підмоги, без допсил, допзасобів. Одного разу під час ліквідації пожежі населений пункт підвергся обстрілу і було прийнято рішення виводити особовий склад на автомобілі із зони ураження. І виїжджаючи з населеного пункту, неподалік розірвався снаряд артилерійський, який потрапив, осколок від якого потрапив під колесо. Повністю розпороло покришку. Не було часу поставити запаску. Автомобіль на 5 колесах проїхав майже 30 кілометрів, поки не відійшли на безпечну відстань. Це Шевченкова. Після обстрілу селища Шевченкова гасили житловий будинок. І після того, як почалися чергові прильоти, хлопці побачили, що в ЗІЛ намагаються заскочити собаки, яких кинули хазяїва. З одної не втрималися, посадили в машину, привезли. Вже півроку знаходиться в підрозділі. Шева! Майже під час кожного виїзду якась нетипова, нештатна ситуація, бо інколи приїжджаємо, особливо населені пункти, які 3-4 місяці були без електропостачання, газопостачання і водопостачання взагалі, то якщо після ліквідації пожежі залишалася вода в цистерні,
то ми приїжджали, людям в басейни зливали воду. Бувало таке, що люди просили щось або вивезти, або навпаки, наступного разу, коли будете їхати, візьміть щось, батарейки, там, свічки, сірники. Ну, зрозуміло, що хлопці чим могли, то допомагали одразу ж на місці. Їдемо тією дорогою, що майже кожного дня я їхав додому до Дня Конституції 28 червня. Саме тоді увечері не було сенсу вже повертатися додому. Ось ви в мене в гостях. Саме тут ми жили. Це залишки від машини. А тут все вперемішку. І машина, і залишки покрівлі. Те, що залишилось. Ось будинок. Тут був гараж недобудований. Саме на цей рік з жінкою планували зробити над гаражем зимовий сад з мансардою, з видом на річку. Але життя внесло свої корективи. Зателефонував сусід і сказав, що будинок горить. На що я перепитав, та не може бути. Він каже: Саша, в тебе дім горить, прильот був, хата горить. Ну і після цього я перший раз в житті приймав участь у ліквідації пожежі свого будинку. Немає неупередженості, немає сконцентрованості, і всі шаблони, всі алгоритми, всі навички, ну, як показало, майже сходять на нівець. Свою родину я евакуював ще у березні місяці, і на момент прильоту, ще раз повторюсь, це на День Конституції України, вже сім'я була в безпечному місці. А я мав через півгодини приїхати з роботи. Дайте давление больше, водитель. Перший раз, коли мене було залучено до евакуації, коли вивозили людей, мешканці Зеленого Гая з полігону, коли приїхали, люди почали розміщатися в автобусі. Одна жіночка постійно плакала, була дуже засмучена. Рядом, на мою думку, стояв її чоловік, намагався її вмовити, щоб вона поїхала, вона довго вагалася і врешті-решт, коли вже почали заводити автобус, вона все ж таки показала, що вона теж бажає виїхати. Зайшовши в автобус, вона продовжувала плакати. Я в свою чергу намагався її заспокоїти. Не переживайте, все буде добре, це ненадовго, це вимушена тимчасова міра. Після чергових фраз, що це тимчасово, що це ненадовго, вона мені відповіла, що не потрібно мені розказувати, що це тимчасово. Я 8 років назад точно так само сідала в автобус, коли з Донецька евакуйовувався.